шоу X-Factor. Прийшов найвідповідальніший момент. Мені дуже б хотілося, щоб наше шоу закінчувалося в цьому місці. Але правила є правила. Отже, для оголошення глядацького вердикту я запрошую на сцену свильованого наставника дівчат Ігоря Кондратюка та його підопічних Марія, Таня і Маша. Зустрічайте емоційну Йолку та її хлопців Олексія, Дмитра і Олександра. Епатажний та прискіпливий сусідам і старші за 25 Володимир та Ірина. І нарешті суворий Серега і його колективи Ваня Сафаров і Діма Манатік, діти капітана Гранта, Олександр Павлік і Сергій Семенов. Сподіваюся, ви всі готові до моменту істини. Адже саме зараз стане відомо, для кого все тільки починається, а кому доведеться боротися за право жити на нашому проєкті. Отже, не буду зволікати. Я називатиму імена тих, хто пройшов далі у довільному порядку. Підкреслюю, у довільному порядку. Це не означає, що саме так розподілилися ваші голоси. Отже, першим сьогодні до наступного раунду за рішенням глядачів потрапляє Маша Стасюк. Машуню, я вітаю тебе. Зміг підкорити глядацькі серця. І ще один учасник. Це дует Ваня Сафарова и Дима Манатик. Вітаю вас, хлопці. Немає приводів для хвилювання. Немає приводів для хвилювання і ще одного учасника. Його ім'я Олексій Кузнєцов. Льоша, мої вітання. Вже наступної суботи. Отже, вже наступної суботи ви вболіватимете за
Ірину Борисюк. Ірочка, вітаю тебе. Я дуже рада, що до наступного туру потрапляє дует Олександр Павлік і Сергій Семенов. Хлопці, вітаємо вас. Я готова назвати ім'я ще одного щасливчика, котрого сьогодні вподобала Україна. Це Володимир Ткаченко. Вітаємо, Володю. Шістьох конкурсантів, котрі продовжують боротьбу у нашому шоу, вже визначено. Та ще троє учасників радітимуть, дізнавшись результати глядацького голосування. І першим я називаю учасника, котрого звуть Зотова. Таня, схоже, ти не можеш повірити своєму щастю. Вітаємо. Кому ж ще пощастить почути своє ім'я серед учасників наступного раунду? Я вже знаю відповідь на це питання. Привід для радості є... Отже, і Сергій, і Ігор, всі ваші пройшли. Вітаю вас. А в нас знайома ситуація. Троє учасників і лише одне місце у наступному турі. Кому ж глядачі його віддали? Шапко. Саша, ми вітаємо тебе. Підходьте до мене. Ви праворуч, ви поближче до мене. І для Діми, і для дітей капітана Гранта це означає тільки одне, що за хвилину вам доведеться відстоювати своє право залишитися у проєкті. Я дуже хочу, щоб ви зараз довели, глядачі помилилися, не віддавши за вас належну кількість голосів. Отже, Діма, діти капітана Гранта, ви зараз вирушаєте готуватися до виступу. Я вболіватиму за вас.
Вам співати зараз? Давайте готуватися. Діма. Йолка, Серега, прошу займати свої місця. Я знаю, що ви хвилюєтеся за своїх підопічних. І навряд чи ви могли уявити собі цих ваших учасників, які потрапили зараз у номінацію. Чи я помиляюся, Йолко? Ще раз, Оксаночка, я... Чи могла ти передбачити, що саме Діма потрапить у номінацію? Предвидеть ничего невозможно, но всегда надо понимать, что все может случиться. Мне непонятно такое решение зрителей, и Дима сейчас их будет убеждать в том, что они не правы. Серега, что скажешь ты? Для того, чтобы выиграть 2 миллиона гривен, для того, чтобы выиграть 2 миллиона гривен, нужно изрядно попотеть. Зря я не пришел сегодня в спортивном костюме. Изменил свои традиции. Может быть, что-то еще... Может быть, какая-то ошибка в компьютере, Оксана. Может быть, просто СТБ вещает... Вещает там, где... Не везде, где вещает СТБ, есть мобильная связь. Понимаете, в чем дело? Я не знаю. Может быть, 1000 вариантов. Но мне кажется, это какая-то ошибка. Отже, просто зараз ми почуємо дві пісні від тих, хто опинився перед загрозою виліту і шоу. Композиції учасники готували самостійно, і після того, як обидва використають свій шанс, вам, панове судді, доведеться вирішувати, для кого з двох ця спроба буде останньою у X-факторі. Отже, Йолко, оголошуй свого підопічного. Сейчас на сцену выйдет тот, кто уже доказал многим, если не всем, что он способен на очень-очень многое. Встречайте сильного, смелого и очень красивого Дмитрия Скалозубова! Дмитро Скалозубов! Дмитро Скалозубов. When Israel was in Egypt land, let my people go. A prison hard they could not stand, let my people go. So the Lord said, go down, go down. Moses, Moses, way down. Go! Wow!
said calm down. Moments way down in easy place. Шоу «Х-фактор». Отже, це був «Бій за життя». Ваші оплески Дмитру. Діма, дякую тобі. Серега, тепер твоя черга. Тобі слово. Я хочу, щоб зал і вся страна підтримала цих ребят бурними аплодисментами. Встречайте! Жертви комп'ютера, які підсчитують голоса телезрителей, діти капітана Гранта! Зустрічаєм діти капітана Гранта. Гурт «Діти капітана Гранта». І ви, і ти, Діма, використали свій шанс. Я не знаю, що зараз вирішать судді, але я їм не заздрю. Тож, панове судді, ви пам'ятаєте, у кожного з вас є один голос. Шоу залишить той, хто отримає більшість ваших голосів проти. Починаємо з вас, Сергію.
Хто має піти? Очень всегда трудно выбрать, естественно. Но здесь у меня уже сложилось мнение, такое изначальное, априорное мнение. Мои любимцы, мои фавориты — это дети капитана Гранта. Креативные, безумно талантливые ребята. Я за вас. А Дима может еще поучиться. Діти капітана Гранта отримують одне так від Сергія Сусідова. Йолка, тобі слово. Діти капітана Гранта, я обязательно куплю ваши альбомы. И что-то мне подсказывает, что скоро их у вас будет много. Но голосую я за то, чтобы Дима остался. Потому что не только потому, что он мой подопечный, хотя и поэтому, конечно, тоже. А потому что Дима показал то, что за неделю, за две недели можно вырасти до уровня настоящего артиста. Я тобой горжусь, Дим, я за тебя голосую. Ты должен остаться. Діма має одне так від Йолки. Отже, Серега, твій голос. Антон, уже є 12? Уже 12, є полночь, є уже? З днем рождения, Антон. Вау! Пацаны, я сделал все, что мог. Я изо всех сил хотел, чтобы у вас было все хорошо. И вы молодцы. Вы не разочаровали меня. Я, конечно, голосую за вас. Отже, два голоси мають діти капітана Гранта. Ігорю, вирішальне слово за тобою. Якби моя рука була першою, тобто я говорив би першим, то я б сказав за діти капітана Гранта. Але я зараз останній, якщо я скажу за вас, то рахунок буде 3-1 на вашу користь. А сьогодні, і, до речі, Сергій Сусідов, апріорно не можна казати. Ми, в принципі, голосуємо за виступ на кожному концерті. Так ось сьогоднішній виступ, сьогоднішня гра скалозубов «Діти капітана Гранта» не має закінчитися з рахунком 3-1. Це була б неправильна перевага. Ні. «Діти капітана Гранта»? Я зараз... Ловлю себе на думці, що попередню гру ви в нього виграли 4-0, а сьогодні не 3-1 на вашу користь. Я не знаю, що буде далі, але я в повному розумі і тверезий, і багато чого бачив і чув, і вас багато бачив і чув, я не хочу, щоб був рахунок 3-1. Я не знаю, що буде далі, Оксано. Я кажу, що я віддам свій голос сьогодні за... Твій шалений ріст за 7 днів. І я, в принципі, віддаю голос за ялинку. Це для тебе аванс. Але рахунок 2-2. Я віддам твій голос за тебе. Почекайте, але рахунок 2-2. Ми не можемо зараз з'ясувати, будь ласка, з'ясуй, тому що ми, як журі, сказали своє слово. Рахунок 2-2. Слухайте, добре, у мене є фантастична ідея. Я думаю, що вам вона сподобається. Ви знаєте, як я люблю вас? Ви знаєте, Діма, як я тебе люблю? Ви знаєте, як я люблю наших виконавців? Може, у мене один раз здійсниться бажання? А давайте залишимо їх до наступного разу обох. Давайте проголосуємо за це. Давайте дамо їм ще один шанс. І Дімі, і дітям капітана Гранта. Сергію! Оскільки я... А ви ко мені? Давайте оставим і Діму, і дітей Давайте капітана оставим. Гранта. Голосуємо за це. Ви знаєте, коли неділю назад вивели із конкурсу моєго Юру Богуславського, артиста достойнішого, який нисколько не уступить сьогоднішнім номінантам, як нічого не превзойде їх, ми не істерили і не ридали. Ми достойно ушли. І ушли як победителі. Понимаете? Поэтому вот эти вот все игры мне не очень понятны. Я недоволен таким решением. Я считаю, что кто-то должен уйти. Я сказал мнение мое, что должен уйти Дима. Я за детей капитана Гранта. А это решение, кажется мне странным, потому что никто не пожалел моего Юру. Роскошного, красивого и талантливого артиста. Вот и все. Сережа, мы вас услышали. Ёлочка. Я только за, чтобы никто сегодня не уходил. Правда, если это возможно, то я была бы очень счастлива. Серега. Дети капитана Гранта не должны покинуть шоу сегодня. Не должны. Не должны. То есть?
Я не против, пусть остаются оба. Ігорю, знову вирішуєш ти? Ні, я вирішую однозначно, оскільки я цю патову ситуацію створив, по суті, не проголосувавши, ну, вірніше, проголосувавши за Діму. Я, звичайно, за це рішення, але в мене таке враження, що є виключення з правил, і це виключення сьогодні спрацювало, і надалі, якщо хтось з вас, або ті, хто вже до вас порадували своєму залишанню, господі, коротше кажучи, це правило може далі не спрацювати. Я, звичайно, за це правило, тому що ви не залишаєтеся! Я не хочу, щоб ви літали. Фантастика! Я не можу це повірити! Це просто неймовірно! Я дякую вам! Я безмежно щаслива сьогодні! Вони будуть мати ще один шанс виступити перед вами наступної суботи на цій сцені. Отже, вже за тиждень 11 найсильніших виконавців знову вийдуть на цю сцену. І вам знову доведеться обирати. До речі, на учасників чекає нова тема. Вони співатимуть хіти світових мюзиклів. Перечуваю складний тиждень для всіх. Дякую, що ви були з нами. Це була Оксана Марченко, а це X-Factor.